Закон про статус Донбасу розроблятимуть за результатами зустрічі нормандської четвірки. Після водометів та поліційних кийків у Тбілісі поновилися акції під грузинським парламентом. Дуб за ринковою ціною. На Прикарпатті активісти борються з незаконними вирубками лісу. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Вітаю вас. Сьогодні вночі у Харківському військовому госпіталі помер командир 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади полковник Євген Коростельов. Тиждень тому він підірвався на міні під час перевірки позицій підрозділу в районі села Новотроїцьке Донецької області. Лікарі боролися за життя військового, однак поранення виявилося надто важким. Командування сухопутних військ ЗСУ висловлює співчуття рідним та близьким загиблого. Один український військовий отримав поранення попередньої доби на Донбасі. Окупанти 14 разів відкривали вогонь із заборонених Мінськими угодами мінометів 82-го калібру. Атакували також із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Луганського, Новотошківського, Новомихайлівки та Лебединського. Піротехніки ДСНС продовжують розмінування в районі розведення сил на Донбасі, зокрема біля населених пунктів Богданівка-Петрівський, що на Донеччині. У вихідні сапери обстежили майже 3 гектари території, вилучили і знешкодили 40 вибухонебезпечних предметів. Усього за попередній тиждень очистили понад 12 гектарів. Для проведення таких робіт від ДСНС залучені 4 піротехнічні розрахунки – це 20 людей та 8 одиниць техніки. Новий законопроект про особливий статус Донбасу розроблятимуть за результатами саміту в нормандському форматі. Документ писатимуть спільно Офіс президента, парламент та представники громадськості, повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Він наголосив, що депутати мають ухвалити новий закон протягом 11 днів після зустрічі четвірки, адже попередній втратить чинність у грудні. Нагадаю, зустріч лідерів України, Франції, Німеччини та Росії відбудеться 9 грудня у Парижі. Пожежа у військовій частині на Львівщині. Один офіцер загинув, у іншого опіки. Він у лікарні. Займання сталося сьогодні у 5 ранку в гарнізоні, що дислокується у селищі Старичі Яворівського району. Горіла адміністративна будівля військової частини. Вогонь вже погасили. Тепер фахівці встановлюють причини та обставини події. Справою займається Державне бюро розслідувань. По прибуттю перший підрозділ передав інформацію, що будівля повністю охоплена вогнем. До гасіння пожежі було залучено 6 пожежно-рятувальних підрозділів та близько 35 рятувальників. На місці події було виявлено травмовану особу одну і також одна особа загинула. На Київщині родини військових вже 7-й рік поспіль вимагають, щоб їхній будинок не від'єднували від електропостачання. Але з початком опалювального сезону 16 сімей знову без світла. Хоча платіжки й далі надходять, та ще з величезним боргом. Анастасія Старовойт продовжить. Від самого ранку цілими родинами оббивати пороги чиновників. Немає опалення. Ну, що нам наразі робити? Вмикати світло чи ні, вирішують у сусідній військовій частині, чиї мережі діляться електрикою з будинком атовців. Утім, за промисловими тарифами. Тож в обмін на електрику кожній родині треба спочатку сплатити чималу різницю у тарифах. У мене борг був 58 тисяч. Це станом на серпень місяць, коли нам вимикали перший раз. На даний момент у мене борг становить мінус 25 тисяч ми сплатили. Влітку в селищній раді запевняли, до будинку проведуть окрему електролінію. Наразі ж кажуть, що могли, те зробили. Відповідно до документів, що надійшли на розгляд ради, опрацьовані виконавчим комітетом мережа, що побудована відповідно до технічних умов, що видали і погодили обласне РЕМ Стеценко. Вони прийняті до власності територіальної громади та передані на ЖЕК для подальшої роботи. У РЕМі братися за проблемний будинок не хочуть. Виконані не всі технічні умови договору. Повинно було, був встановлений резервний агрегат живлення, який на момент відключення від промислової мережі забезпечував би наше житло електроенергією. Начальник ЖЕКу, який лише місяць на посаді, від будинку не відхрещується. Каже, угоди з мешканцями в житловій конторі укладати готові, однак теж на певних умовах. Ми зараз приймаємо дім ваш, пишемо листа на селищну раду, щоб нам надали гарантійного листа, що нас профінансують з приводу устранення цих зауважень, які нам РЕС виставила
на ваш будинок. Там зауваження, там десь на порядку 700 тисяч. У розпачі люди з дітьми та наметами прийшли під стіни Міноборони. Там відповідають, ні до житлового будинку, ні до мереж міністерство вже не причетне. Відповідно до рішення Гостомельської селищної ради, мережі були передані відповідно до цього рішення. І відповідно до цього рішення, в якому було зазначено, ці мережі також були передані до комунального підприємства. Люди все ж таки сподіваються розірвати це коло. Прохання зупинити знеструмлення будинку передали у зверненні президентові та до Кабміну. Хоча б допоки в ситуації не розбереться суд. Анастасія Старовит, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. У Рівному водії маршруток відмовилися безплатно везти дітей Героя Небесної Сотні. Щоб потрапити додому, 10-річній дівчинці та її молодшому братику довелося простояти на вулиці півтори години. У них не було грошей, лише посвідчення членів багатодітної сім'ї. Чи мали право відмовляти школярам у проїзді? Розбиралися мої колеги. І ми стоїмо, ждемо маршрутку, тут того вже було холодно, темно, вже було дуже темно. На цій зупинці в Рівному 10-річній Софії та її 7-річному брату Артему довелося простояти більше як півтори години. Водії відмовлялися везти дітей. Приїжджає перша маршрутка. Вона просить, чи можна по посвідчення. Нам кажуть, ні, не можна. Ну, як понятно, ми знову встали, ждемо. Друга маршрутка приїжджає. Ми стоїмо, підбігаємо до маршрутки і кажемо, можна по посвідченню? Ні, не можна. Третя. Софія і Артем – діти Героя Небесної Сотні. Їхній батько Валерій Панасюк загинув від снайперської кулі в Києві під час Революції Гідності. Вдова виховує чотирьох дітей. Каже, держава надала сім'ї пільги як родині загиблого ветерана війни, тож діти мають право на безкоштовний проїзд. Та скористатися цим складно. Мені видали посвідчення як родина загиблого, а дітям надали просто довідку, що вони належать до родини Героїв Небес, ну, до родини загиблих ветеранів війни. Ось так. Коли діти їздили з цією довідкою, да, не кожен водій брав. Про інцидент жінка розповіла у соцмережах, а вже наступного дня у зв'язку з цим випадком у міськраді зібрали комісію. Викликали й перевізників. Обпитав своїх водіїв, то саме, і він стає на коліна, молиться, просить, каже, що це є, що такого інциденту не було. Ніхто з перевізників так і не зізнався, чиї підлеглі відмовили дітям. Конфлікти ж між водіями і пільговиками у Рівному – не рідкість. Виходимо. А я не вийду. Виходимо. А я не вийду. Вилети з двіх, я тобі сказав. Людей, які мають право на безкоштовний проїзд, у місті майже 60 тисяч. Перевезення пільговиків має компенсувати держава. Держава – не копійки. Це сугубо наша ініціатива. От. Втрачаючи гроші, ну, але тим не менше, ми пішли на це, взяли зобов'язання і ми це виконуємо. Не всі водії добросовісні. Зняти напруження між пасажирами та водіями маршруток можна шляхом монетизації пільг, кажуть профільні чиновники. Але в Рівному через брак коштів від цього відмовилися. Після інциденту з дітьми Героя Небесної Сотні перевізникам рекомендували встановити камери відеонагляду в салонах маршруток. Водії, які безпідставно відмовляються перевозити пільговиків, тепер сплачуватимуть чималі штрафи. У жовтні цього року їх збільшили до 850 гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. Посадовців Харківської міськради підозрюють у привласненні понад 5 мільйонів гривень, призначених для ремонту доріг. За даними СБУ, протягом 2016-2018 років керівництво одного з департаментів незаконно реалізовувало асфальтову крихту, що залишалася після відновлення автошляхів. Пропонували і своїй же фірмі вп'ятеро дешевше за ринкову ціну, потім продавали вже за реальною вартістю. Так спритники вторгували майже 5,5 мільйонів гривень. Підозри оголосили двом чиновникам. Під час заміни асфальтного покриття керівниками одного з департаментів допущено розтрату. А саме, шляхом передачі підряднику асфальту за заниженою ціною та завдано збитків територіальної громаді на суму понад 5 мільйонів гривень. Це, не сказати, що більшість, але дуже великий об'єм вулиць міста Харкова. Це більше, ніж 30 договорів, які укладалися департаментом. Нелегальний видобуток вугілля викрили на Донеччині. Влаштували оборудку шестеро чоловіків з Києва, Покровська і окупованого Єнакієвого. Під їхнім керівництвом 30 гірників цілодобово працювали на території закритої шахти. Паливо збували за підробними документами. За півроку ділки продали майже 2,5 тисячі тонн. Збитки для держави сягають 8 мільйонів гривень.
Рішення заморозити військову допомогу Києву надійшло безпосередньо від президента США Дональда Трампа. Про це заявив заступник держсекретаря Девід Хейл на слуханнях у Конгресі. За його словами, працівникам адміністративно-бюджетного управління повідомили про цю вказівку у липні. Інші дипломати розповіли, що в обмін на фінансування американський президент вимагав від Володимира Зеленського оголосити про розслідування справи Джо Байдена в Україні. Саме через це проти очільника США розпочали імпічмент. Європейський Союз розкритикував парламентські вибори в Білорусі. За офіційними даними, активність громадян становила понад 70%. Утім, міжнародні спостерігачі заявили, що цифри завищені. Експерти ОБСЄ зафіксували низку порушень, зокрема, заборону мітингів і необґрунтовану відмову у реєстрації кандидатам від опозиції. В ЄС кажуть, Білорусь втратила шанс провести волевиявлення за міжнародними стандартами і закликають владу до виборчої реформи. Утім, президент Олександр Лукашенко в день голосування заявив, думкою Брюсселя не приймається. Протестувальники знову повернулися до будівлі парламенту у Тбілісі. За даними місцевих ЗМІ, встановили щонайменше 10 палаток. На площі також патрулюють кілька екіпажів поліції та швидка допомога. Близько 19-ї години опозиція пообіцяла поновити акцію. Напередодні ввечері силовики розігнали мирних учасників протесту, затримали близько 4 десятків людей, у тому числі опозиційних політиків. Демонстрації в грузійській столиці почалися кілька днів тому, після того, як керівна партія не ухвалила обіцяну виборчу реформу. Опозиція вимагає прийняти пропорційну систему виборів і обрати парламент та уряд вже за новими правилами. Ізраїльські поселення на західному березі річки Йордан Сполучені Штати вважають законними. Таку позицію Білого Дому озвучив держсекретар Майк Помпео. Попередні 40 років Вашингтон вважав інакше, відповідно до висновку юристів Держдепу. Однак віднині цей документ не має юридичної сили, заявив Помпео. Водночас, каже політик, ізраїльське будівництво на західному березі Йордану не сприяє миру з Палестиною. В Ізраїлі рішення США привітали, у палестинській адміністрації ним обурені. Це не перший крок Дональда Трампа на користь Ізраїля. У березні він визнав його суверенітет над Голландськими висотами, раніше переніс посольство США з Тель-Авіва до Єрусалима. Банду чорних археологів викрила поліція Італії. 23 учасників угруповання затримали. Під час обшуків вилучили понад 10 тисяч рідкісних артефактів на кілька мільйонів євро. Зловмисники обкрадали місця розкопок і продавали знахідки за кордон. Працювали у кількох країнах – Великій Британії, Німеччині, Франції, Сербії. Правоохоронці вистежували крадіїв і збирали докази 2 роки. На Прикарпатті продовжують вирубувати ліси. Активісти натрапили на цілий гектар знищених буків і дубів. Дерева пиляють попри заборону Верховної Ради. На місці побували наші кореспонденти. Полишалися вже тільки такі, що на дрова. Вже нормальні дерева, дуби повивозили. Черті. На масову вирубку в лісі поблизу села Тязів активісти натрапили випадково. Шукали гриби, а знайшли десятки свіжих пеньків. Василь виріс у цих краях. Каже, тут росли здорові буки і столітні дуби. Тут був гарний ліс, чистенький ліс. Гарно було піти і гриби збирати, і місцеві приїжджали, і курортний відпочинок. А це просто, це, можна сказати, так як варварство. На ділянці площею 1 гектар чоловіки нарахували понад півсотні пеньків. Упевнені, суцільну вирубку влаштували тут незаконно, а за ринковими цінами зрубані дерева потягнуть щонайменше на 500 000 гривень. Ці люди, які вирубали ці дерева, вони намагалися скрити сліди свого злочину, тому що вони опалювали стволи дерев, очевидно, або за допомогою якихось там приладів спеціальних, тому що опалено тільки одні бокові частини, а мох там з іншої сторони, ну і листя видно, що воно не ушкоджено. Що дерева зрубали нелегально, підтвердив і колишній лісник, якого зустріли активісти. Відведено прохідна рубка. А ми взяли і вирізали потім сплошну. Всюди, цілий ліс. 10-й, 11-й, 12-й квартал. Все вирізали, все пройшли, все, що ліпше, повирізали. Дуби в основному, грубі липи, берези такі, котрі... А хто це робить?
Ямницьке лісництво. Ямницьке – одне з восьми лісництв, що входить до Івано-Франківського лісгоспу. Директор підприємства запевняє, вирубування, яким зацікавились активісти, законне. На підтвердження показує спеціальний дозвіл і додає, суцільно вирубують тільки стиглий ліс. Утім, за останні два роки кількість вирубок значно зменшили, зокрема через тиск людей. Ця рубка просто 10 років назад було лісопорядкування. Те, що я починав, вона внесена в перелік рубок суцільних. У нас лісопорядкування робить раз у 10 років Львівська лісопорядна експедиція. Це затверджується обласним управлінням лісогосподарства, обласною радою і Міністерством екології. За документами, вирубати мали менше гектара, хоча на перший погляд площа здається більшою. Директор пообіцяв відрядити на місце вирубки спеціальну комісію і все перевірити. Тим часом активісти вже звернулися із заявою до поліції та екоінспекції. Іван Неліна, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер. У черкаських лікарнях уже місяць, як недужим перестали видавати хліб. Так медзаклади намагаються заощаджувати, щоб бодай якось прогодувати хворих. Адже в середньому в день на одного пацієнта лікарі виділяють не більше, ніж 10 гривень. Подробиці далі. Полудень. У першій міській лікарні готуються до обіду. Харчування для пацієнтів тут триразове. Старша дієтсестра терапевтичного відділення показує меню. Розповідає, треба вкластися в 10 гривень на день. Для всіх був суп перловий, так? На обід у нас йде суп гороховий. Для інвалідів йде каша гречана протерта для діток з м'ясом. Тобто там докладується окремо порціонно 100 грам м'яса. Та навіть на ці гроші годують непогано, запевняє Микола. Каже, єдине, чого бракує, це хліба. Уже місяць в лікарні його не видають, тож доводиться купувати самому. Я чорний більше полюбляю. Це син у мене білий, то він думає, що це. Я йому кричу все время, мені чорного привезли. Директор лікарні пояснює, така ситуація склалася через брак фінансування. Майже на 400 пацієнтів на місяць виділяють загалом 60 тисяч гривень. Весь цей час годували хворих переважно за рахунок спонсорської допомоги, але й вона вичерпалася, тож видатки на хліб довелося скоротити. Ті, хто от надавали нам допомогу перших півроку, значить, по овочах, там, по крупах, ну, ці люди чують. Осінню склалася така ситуація, що спонсорська допомога припинилася в тому обсязі, що нам надавалося. І ми вимушені закупати за бюджетні кошти картоплю, овочі, крупи. І схожа ситуація в усіх шести лікарнях, запевняють у департаменті охорони здоров'я. Цьогоріч держава виділила на них лише 200 мільйонів гривень, ще 200 дало місто. Майже всі ці гроші пішли на енергоносії, зарплати, закупівлю медикаментів. Харчування ж у лікарнях фінансувалося за залишковим принципом. На нього зосталось трохи більш, ніж 1,5% від загальної суми. З 1 січня приходить медична субвенція в розмірі 55 мільйонів на 3 місяці для міста Черкаси. І нам додатково потрібно, щоб ми от в теперішніх цифрах жили і функціонували, ще 90 мільйонів виняти з міського бюджету. Від 1 квітня державної медичної субвенції взагалі не буде. Лікарні фінансуватимуться коштом Національної служби здоров'я. Чи вистачатиме тоді грошей на харчування хворих, наразі теж невідомо. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. На Рівненщині місцевий житель взявся допомагати професійним рятувальникам. І робить це на власній пожежній машині. Старенький ЗІЛ придбав на сімейні заощадження і вже перевірив автомобіль у вогні. Більше розкажуть мої колеги. Це старенька спецавто В'ячеслав Ніколайчук знайшов на місцевому підприємстві. Придбав, відремонтував і встановив пожежне обладнання. За власне кошти так само було придбані ці всі пожежні вікови. Нині чоловік рятує від вогню домівки односельців. Автівка вже пройшла бойове хрещення. На пожежу в рідному селі В'ячеслав Ніколайчук примчав ще до приїзду професійних рятувальників з району. Між Сарнами і нашою сільською радою розташований залізнодорожний переїзд. При виїзді пожежного автомобіля він не має переваги на переїзді, який є закритий в той період. А це все це хвилини. І практично, коли автомобіль пожежний із Сарненського ДСНС доїжджає до нашого чи сусіднього населеного пункту, він приїжджає вже на згарище. Воно ж горілося, тому що якби не те саме, воно все кидалося все на цю хату. То добре, що приїхав цей наш сельчанин.
Щоб загасити пожежу, В'ячеславу довелося вилити 2,5 тонни води. На пальне пішла ще майже 1000 гривень. Усе з власної кишені. Нині на виклики він виїжджає сам. У рідному селі мріє зібрати однодумців і створити повноцінну команду рятувальників. Свою пожежну автівку завжди тримає на поготові. Він є заправлений як по паливно-мастильних матеріалах, і так і з водою. 2,5 тонни на постій заправлених. Чоловік працює землевпорядником, а щоб здійснити свою дитячу мрію, закінчив спеціальні курси для вогнеборців-добровольців. І от місцеві пожежні команди, добровольці, вони допомагають, тому що час слідування до сіл є великим, і розповсюдження пожежі є швидкою. На Рівненщині 70% пожеж виникає саме у віддалених селах, кажуть рятувальники. Інколи професійні вогнеборці прибути вчасно туди просто не встигають. Мальта Кривя, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівненська область. У британському графстві Східний Сасекс влаштували перегони на собачих упряжках у Багнюці. Хто не побоявся брудної боротьби? Дивіться далі. 150 команд із 15 країн, понад 200 чотирилапих спортсменів. Тут і сибірські хаски, і маламути, і гренландські собаки. Усі професіонали, представники їздових порід, витривалі й сильні. Їхні господарі запевняють, для таких песиків робота в упряжці – задоволення. Головне, щоб собакам подобалося. Їм потрібно багато бігати, кудись енергію дівати. Звичайні прогулянки в парку замало. Чотирилапі однозначно в захваті. Спортсмени іноді теж, якщо не бояться багнюки. Змагаються учасники в різних категоріях, залежно від кількості собак в упряжці. Їх може бути 8, 6, 4 чи 2. Є окремий заїзд і для соло-спортсменів. Власник може їхати за своїм собакою на велосипеді або і бігти з повідцем. Усі долають дистанцію у 5 кілометрів. Мед переміг у найпрестижнішій категорії з 4 собаками в упряжці. Каже, своїми скакунами дуже пишається. Мене просто розбирає гордість за моїх песиків. Вони так старалися. Я просто на 7-му небі від щастя. Ми багато років тренувалися, тож переможна мить дуже зворушлива. Радощем від розваги на заваді не стала навіть погода. Кілька днів маршрути для перегонів поливали дощі. Та за словами учасників, багнюка лише додає екстриму. Було дуже вогко і брудно. На фініш ми прийшли всі в багні, з голови до п'ят. Добре, що взяли з собою, що перевдягнутися, але це надзвичайно весело. За самопочуттям чотирилапих пильно стежать ветеринари. Усіх перевіряють перед початком змагань і на фініші. Організатори події жодного фінансового зиску не мають, тож грошові призи не передбачені. Головна винагорода для переможців – позитивні емоції. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Мініатюрний рукопис британської письменниці Шарлотти Бронте продали на аукціоні в Парижі. За лот вторгували 780 тисяч євро. Манускрипт викупила спільнота шанувальників творчості Бронте. Його передадуть у музей на батьківщині літераторки. Цей примірник письменниця створила власноруч ще в підлітковому віці. Завбільшки він із зірникову коробку. Називається «Журнал для молоді» і містить 3 твори юної Шарлотти. Складно визначити ціну такого шедевра, адже це класична англійська література, до того ж авторства жінки. Шарлотта Бронте змайструвала цю книжечку ще в 14 років. Рукопис такий маленький, тому що дівчині доводилося його ховати. У сестер Бронте був дуже суворий батько, він не дозволяв їм таких розваг. Золоту медаль із зображенням Нотр-Даму продадуть на аукціоні в Женеві. Так, фонд собору Паризької Богоматері хоче зібрати кошти для відбудови храму після пожежі. Торгувати планують щонайменше 50 тисяч доларів. Пам'ятна медаль датована 1864 роком. Її виготовили з нагоди завершення масштабної реставрації символу Парижа після буремних подій Французької революції. Нині триває відбудова даху собору. Після квітневої пожежі триватиме ремонт щонайменше 5 років. У Тунісі в пустелі Сахара проводять фестиваль техномузики. Влаштували його на місці зйомок кіносаги «Зоряні війни» біля міста Таузар. Там нині живуть берберські племена. Уперше захід відбувся 5 років тому. Зараз фестиваль відродили, щоб принадити туристів. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.